92% українців довіряють Залужному, а понад 70% негативно би поставилися до його відставки. Про таке свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології. У те, що між президентом Зеленським і головнокомандувачем Збройних сил можуть бути певні розбіжності, вірять понад 40%. Утім, лише незначна кількість вважають ситуацію серйозною. Що Залужного треба звільнити, вважають лише 3% українців.